Побачити роботу журналіста зсередини та спробувати її на собі мали можливість учні 8 класу Луцької гімназії номер 26. Вони побували на 12 каналі. Дуже часто дивлюся новини, ну, і думав, що це от професія, от просто зняли, ну, промонтажували і от все і виклали. Але сьогодні, як я побачив, яка це, ну, заморочлива робота, то, ну, якось змінилося уявлення про вашу роботу. Сьогодні почерпнув дуже багато нових знань, познайомився з багатьма людьми, зрозуміло, що це дуже цікава робота бути журналістом. І це так ніби якийсь будинок, де є одна сім'я, яка налагоджено працює. Учні відвідали ньюзрум, де працюють журналісти, кабінет директора, гримерну, студію та навіть спробували себе у ролі диктора. Ми сьогодні прийшли до вас і, якщо чесно, то зовсім інше було уявлення про роботу телебачення. Сьогодні дуже багато нових знань, дуже багато емоцій. Працівники каналу позитивно відгукуються про екскурсію, що на 12 каналі вже стали традиційними. Більше важливо дітям, тому що їм ж цікаво, наприклад, мені в дитинстві так само було цікаво потрапити на телебачення. Ну, цікаво буде, їм цікаво все побачити. Це дуже добре, коли є така можливість приходити на канали, тому що моя перша екскурсія була у 17 років, і, як на мене, це вже було трохи пізнавато. Я би хотіла б раніше дізнатися про те, оцю кухню журналістики, але чомусь у мене не було такої нагоди. На згадку дітям подарували імбирне печиво з логотипом 12 каналу. Такі екскурсії відбуваються щоп'ятниці.